Вітаю глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Ексклюзив» на телеканалі. Буквально за 10 хвилин має розпочатися пленарне засідання. Ну і хочу наголосити, що під час ранкового пленарного засідання Верховна Рада ухвалила 5 законів, що стосуються питань дерегуляції для малого та середнього бізнесу, а також законно оформила питання медіації, питання вирішення справ у досудовому порядку. Цей законопроект Верховна Рада ухвалила у першому читанні. З цього приводу і загалом чого очікувати під час вечірнього пленарного засідання, обговорюємо із народними депутатами. Вікторія Пташник, народний депутат позафракційна, і Тарас Пастух, народний депутат, який представляє позицію фракції «Самопоміч». Вітаю вас. Доброго. Отже, з приводу тих законопроєктів, що стосуються дерегуляції та ведення бізнесу в Україні, досить продуктивний був тематичний день на сьогодні. Всі законопроекти, що виносились на порядок денний з цього приводу, були ухвалені і набирали практично досить суттєву кількість голосів. Особливо суттєву кількість голосів набрав наш законопроект, якого є я так само автором, про експорт послуг і усунення адміністративних бар'єрів, які наразі існували для всіх тих, хто надає свої, постачає свої послуги за кордон. 270 голосів ми сьогодні ухвалили, нарешті це стане законом. Я дуже-дуже задоволена, тому що всі, хто експортує свої послуги за кордон, а це айтішники, фрілансери різні, юристи, бухгалтери, дизайнери, ріелтори, вони всі позбавляються від купи от тих бюрократичних процедур, зокрема, вони просто спокійно можуть надати свою послугу, зробити це оформлення, використовуючи інтернет. Ми в 21 сторіччі живемо, електронну пошту, і відповідно виставити рахунок, і рахунок є первинним документом. Це означає, що разом з рахунком вони приходять в наш комерційний банк, і більше їм не потрібно нічого для того, щоб валютна виручка зайшла з-за кордону, поступила на їхній рахунок, і вони могли цими грошами розпоряджатися, сплачувати податки в бюджет і далі вкладати в наступну свою діяльність. Ніяких перекладів, ніяких нотаріусів, ніяких потрібних актів приймання, передачі послуг, які абсолютно невідомі Європі. І європейці завжди дивно до нас ставилися, коли ми там просили підписати акт приймання, передачі послуг, ще поставити мокру печатку. Не у всіх, до речі, суб'єктів господарювання в Європі є ці печатки. А потім ще чекали там тижні, поки дійде пошта. І це от така забюрократизована система. Тому я надзвичайно рада, що нарешті парламент прийняв цей закон, і він однозначно спростить життя для малого та середнього бізнесу. Окрім цього, от під час пленарного засідання ми сподіваємося на також ефективну і злагоджену роботу, адже на порядку денному проект постанови, що стосується зміцнення обороноздатності і безпеки держави. Власне, це та постанова, яка минулого пленарного тижня ставилась на голосування, і тоді не вистачило буквально кількох голосів для того, щоб вона була прийнята. Суть доволі проста. Свого часу, коли розпочався особливий період, в нас в Збройних силах були призовники, які фактично не отримували заробітної плати. І на той час постановою Верховна Рада прирівняла оплату призовників до зарплати контрактників, які на той час почали набиратися в Збройних силах. Проте зараз виданий фактично указ президента, є вказівка його як головнокомандувача, призовників не залучати до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції, фактично на Сході, де у нас відбувається війна. І тому Міністерство оборони виступило з пропозицією, щоб зменшити це фінансове навантаження на бюджет оборони і ці кошти направити на тих зараз людей, які укладають контракти з Збройними силами. З однієї сторони, з логікою... Це означає, що буде збільшена зарплата контрактників після цього? Це не означає, що буде збільшена. І більше того, оці обіцянки, які були давалися раніше Міністерством оборони, і що це була і позиція Генерального штабу, що військовослужбовець, який буде на лінії розмежування, який там виконує на Сході бойові завдання сьогодні, що його зарплата повинна зрости, на жаль, в цьому бюджеті ми цього не передбачили. Тобто ми говоримо про те, що таким чином Міністерство оборони хоче забезпечити певну економію коштів власному бюджеті, не витрачаючи її на призовників. Логіка, можливо, певна є в цій частині, але ви абсолютно правильно ставите завдання про те, що забираючи в одного солдата, потрібно підсилити іншого солдата, а ці кошти не повинні десь розчинитися в системі Міністерства оборони, в системі Генерального штабу. Проблема в іншому навіть полягає, що ця постанова, вона є достатньо велика і об'ємна, яка регулює дуже багато питань. І от коли сьогодні депутати зможуть її відкрити і проаналізувати для себе, то сьогодні стоїть питання не тільки оплати праці, а в цій постанові Верховна Рада сказала, що повинна бути забезпечена ротація не більше, ніж через 45 днів, коли підрозділ заходив в зону АТО. Ми сьогодні можемо запитати кожного солдата про те, що
ротація не забезпечується 8-9-10 місяців рік і більше. А стосовно фінансування, додаткового фінансування для армії, частина коштів може надійти від спецконфіскації. Комітет з питань правосуддя на вчорашньому засіданні підтримав цей законопроект, щоб його внести до порядку денного. Які перспективи його ухвалення у Верховній Раді і позиції вашої фракції? Ці кошти не можуть апріорі зайти на зарплату військовослужбовців, тому що ці кошти передбачалися їхнє потрапляння до спецфонду. А всі оплата праці вона фінансується тільки з загального фонду. І на сьогоднішній день, навіть якщо ми говоримо про втілення цього закону сьогодні-завтра, до кінця року їх, в принципі, юридично неможливо буде виконати, і бюджет їх не зможе побачити. Пані Вікторія, що ви думаєте з цим приводом? Знаєте, я вважаю, що над цим законопроектом ще потрібно працювати, адже ви знаєте, що це не перша редакція спецконфіскації, власне, і там багато пропозицій було, законопроект удосконалювався. От, але незважаючи на це, я постійно співпрацюю з університетом Шевченка і провідними фахівцями з кримінального права і відповідною кафедрою кримінального права. Я отримала від них такі зауваження на 4 сторінки до цього законопроекту, де вони говорять про те, що наразі ми намагаємося запровадити якраз конфіскацію в цивільному процесі. Що це означає? Чим це відрізняється від кримінального процесу? Це означає, що тягар доказування, він покладається не на органи там влади, а відповідно на особу, яка є власником відповідного майна. На відміну від кримінального процесу, де існує якраз оця презумпція невинуватості, поки інше не буде доведено. Але, незважаючи на те, що ми використовуємо механізми, намагаємося використати механізми саме цивільного процесу, там законопроект передбачає все-таки вживання інститутів з кримінального права. І тому кафедра кримінального права стурбована тим, що можуть європейські інституції визнати це порушенням декларації з прав людини, адже фактично таким чином може бути доведено, що Україна уникала якраз оцього обов'язку тягара доказування і забезпечення презумпції невинуватості, коли виводили це в цивільний процес, але все одно механізми інституції кримінального процесу лишилися. Тому я вважаю, для того, щоб він був такий, з яким можна було би жити і працювати, і втілювати його на практиці, над ним потребує дуже суттєвого допрацювання. Ще один законопроект, який сьогодні має бути включений під час вечірнього пленарного засідання, законопроект, що стосується створення Вищої ради правосуддя, адже судова реформа стартувала вже як місяць, а відповідної інституції на сьогодні оновленої не існує. Два законопроекти виносяться сьогодні на порядок денний, планується включити президентський і депутата Мураєва. Власне, позиція нашої фракції, очевидно, що законопроект потрібно розглядати, тому ми будемо підтримувати його в першому читанні, а далі там, звичайно, є питання, які вимагаються таки допрацювати даний законопроект перед тим, як його розглядати в другому читанні. Який ви все-таки готові підтримати варіант? Президентський. Ваша позиція? Безперечно, за основний законопроект потрібно голосувати, адже він напрацьовувався Радою з питань судової реформи, куди входили там не тільки представники там науки, адвокати, а ще народні депутати, представники різних фракцій. І, власне, ви знаєте, він надзвичайно є важливим, і його потрібно було вже розглядати зразу після того, як набрали чинності зміни до Конституції, адже ми цими змінами, ви знаєте, передбачили якраз трансформацію Вищої ради юстиції у Вищу раду правосуддя. Чим істотно орган... відрізнятиметься Вища рада правосуддя? Це орган, який відповідатиме за звільнення суддів, за притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. І закон про судоустрій і статус суддів, за який ми вже голосували, який набрав чинності, він чітко говорить, що дисциплінарне провадження, звільнення суддів має відбуватися на підставі от закону власне про Вищу раду правосуддя. Тому для того, щоб забезпечити абсолютно легальні механізми для функціонування Вищої ради правосуддя на сьогоднішній день, потрібно приймати цей закон. Чим відрізнятиметься від старої Вищої ради юстиції? Очевидно, і складом, тому що там є певні трансформації відносно складу, і функціонально, тому що ви пам'ятаєте, раніше Верховна Рада мала повноваження по призначенню, звільненню суддів, і фактично ми відмовилися як Верховна Рада для того, щоб не здійснювати цей політичний вплив на діяльність суддів, і передали ці повноваження Вищій раді юстиції
правосуддя. Тому для того, щоб цей орган нормально, адекватно працював, а його робота абсолютно зараз настільки необхідна в рамках оголошення нових конкурсів, звільнення старих суддів, очищення судової системи від корумпованих суддів, для цього абсолютно важливо зараз почати розгляд цього законопроекту. Пане Тарасе, от щоб цей орган Вищої ради правосуддя була незалежною, що потрібно? Ми, по-перше, не віримо в те, що він буде незалежною, тому що сам принцип його формування, він все-таки залишився відповідно до тих конституційних змін, які були прийняті, все-таки в основному в руках президента. І тому тут питання лише, напевно, політичної зрілості безпосередньо самих інституцій влади, в тому числі такого, як президент. Якщо президент готовий буде відпустити цю гілку влади і дати їй самостійне плавання, можливість вийти в самостійне плавання, тоді ми дійсно зможемо побачити і саму Раду як об'єктивний орган, і в тому числі суддів, які будуть вже набиратися по професійних, моральних, етичних принципах, а не погодження з вертикалю президента, там, з адміністрацією президента і так далі. Тобто тут питання полягає, знову ж таки, на жаль, в першій особі держави, а не в звичайному житті цього інституту. Як ви загалом оцінюєте судову реформу, яка вже стартувала? Чи можна вже на сьогодні відчути певні позитивні зрушення? Чути від того, що ми звільнили певних суддів, які були щодо чи яких не було до колапсу вчинення. Системи. Я, ви знаєте, говорити зараз про колапс судової системи, коли рівень довіри до системи правосуддя є таким низьким, я думаю, що абсолютно не варто, тому що кожна людина розуміє, що захистити їй свої права і відстояти правосуддя зараз в цих судах є надзвичайно важко. Тому я якраз за те, щоб ми трансформували, очищували судову систему від корумпованих суддів, для того, щоб якраз далі було це відчуття можливого захисту і можливого здійснення правосуддя. Тому позитиви лише від в тому, що ми певних суддів дійсно звільняємо, але очевидно, що це лише перші кроки і цього недостатньо, і потрібно далі рухатися. І закон, про який ми говоримо приймати, і реформу адвокатури здійснювати, адже реформа адвокатури також потребує певних змін і прийняття нового закону про адвокатуру і внесення змін до процесуального законодавства. Тому очевидно, що це перші кроки і повинен. Тут, якщо дозволити, я просто ремарку доповню до цього. Знаєте, не настільки, напевно, закон звільнив суддів і з'явилися вакансії, скільки те, що судді зрозуміли, що їм доведеться зараз заповнювати електронні декларації, і більшість з них не захотіла показувати своїх статків, і можливість забезпечити собі безбідну пенсію, тобто фактично до цієї реформи в них з'явився шанс вийти з достатньо високими пенсіями. І тому дуже велика частина суддів, власне, скористалася цим моментом. І у нас дійсно є сьогодні шанс набрати нових людей, які не мають за собою цього шляху. Зрозуміло, дякую. На жаль, не залишається часу. Тарас Пастух, народний депутат від Самопомічі, Вікторія Пташник, позафракційна. Дякую, що були з нами. Буквально за декілька хвилин має розпочатися пленарне засідання. Залишайтесь на парламентському.